Сьогодні, в останній день червня, Славутич прощався з воїном-захисником України Андрієм Троценком. Що це горе не тільки цієї родини, але це
рідної нашої землі. Це наше спільне море. Це не є приватне чиїсь особисте. Бо Андрій віддав своє життя не за своє особисте, а за наше спільне. За нашу землю. За те, щоб наші діти могли чутися у безпеці. Щоб наші дружини могли чутися у безпеці. Щоб наші матері могли чутися в безпеці і доживати свої літа у спокій. Таким був Андрій. А ми сьогодні, вдивляючись на цю домовину покійного, кожен у своєму серці нехай ще раз переосмислить, якою складною, якою важкою ціною нам сьогодні дається оця боротьба, боротьба за нашу землю. Вже впродовж багатьох років Російська Федерація намагається знищити, зруйнувати, знищити українську державність. Спочатку був шалений політичний, економічний, фінансовий тиск на Україну, шантаж енергоносіям не вдалося. Потім ворог вдався до так званих методів так званої гібридної війни із брехливою пропагандою з анексією Криму, українських земель на сході, з вбивством не вдалося. В лютому почалась відкрита агресія із повномасштабним вторгненням на території нашої держави. Із ракетними обстрілами, бомбардуваннями, вбивствами, насиллям. Але і тут не вдається. Не вдався бліцкриг за 3-4 дні. Не вдається здувати мужній опір наших збройних сил на сході і на півдні України. Не вдається і не вдасться. Ворог вдався, застосовує найбільш ганебні і страшні дії, тероризуючи цивільне населення, руйнуючи школи, лікарні, дитячі садки, торгівельні центри, вбиваючи цивільне населення, цілеспрямовано знищуючи мирних людей. Але не вдасться зламати нашу волю, зламати наш опір, не вдасться зруйнувати нашу державу і знищити. Не вдасться розчинити нас в своєму схибленому русському мірі, як виявляється, мірі брехунів, крадіїв, гвалтівників і вбивць. Не вдасться, бо Україна не Росія. Ми ніколи не пробачимо за ті сльози, за те горе, за тисячі смертей, за тисячі скалічених доль, які приніс ворог на нашу землю. Дуже прикро і боляче, що гинуть українські люди, що гинуть наші з вами захисники. Світла вічна їм пам'ять, світла і вічна пам'ять воїнові Андрію. Щирості і чуття нашій рідним близьким.